Кримське питання, а також останні події у Донецьку. Про це сьогодні говорили у Верховній Раді. Що зараз відбувається в парламенті, знає Анна Панова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Аню, тобі слово. Знову вітаю тебе, Володю. Насправді, на цей момент Верховна Рада вже завершила свою роботу. Депутати вирішили зібратися завтра позачергово о півдні. Вони розраховують, що вже сьогодні має з'явитися рішення Конституційного суду щодо того, чи законно в Криму був призначений референдум. Якщо Конституційний суд скаже, що це було незаконно, то Верховна Рада України має право розпустити парламент автономії. Ось як плани депутатів на завтра прокоментував лідер фракції «Батьківщина». Одне з ключових питань, яке буде винесено на завтрашнє засідання, це рішення Конституційного суду і відповідна конституційна реакція парламенту України на рішення Конституційного суду і на ті події, які відбуваються в зв'язку з незаконним референдумом в Автономній Республіці Крим. Ми будемо діяти в межах Конституції і України, і Конституції Автономної Республіки Крим в разі, коли Верховна Рада Автономної Республіки Крим виходить за межу своїх повноважень. Натомість регіонали вважають, що не потрібно поспішати з розпуском парламенту автономії. Оскільки, по-перше, нова кримська влада цього рішення депутатів Верховної Ради все одно не сприйме, а по-друге, це може лише додатково збурити ситуацію на Сході та Півдні. Тож регіонали пропонують дочекатися результатів референдуму. Якщо йде силовий сценарій відділення Крима, ніяке голосування у Верховній Раді нічого наше сьогодні не вирішить. Але з другого боку, якщо проголосують кримчани, щоб не виходити з України, а будуть говорити про максимальну автономію, от таким рішенням ми відріжемо практично оцей переговорний процес. Поки є хоч один шанс, хоч один відсоток втримати Крим в Україні, не треба ніякими діями провокувати Крим на відділення. Ось це чітка позиція партії регіонів. Ну а тим часом кримчанам уже загрожують затримки із виплатою пенсії, тому що нова кримська влада відключилася від системи державного казначейства. Про це повідомила міністр соцполітики Людмила Денисова. Вона сказала, що станом на вчора 60% пенсіонерів по всій Україні, зокрема в Криму, вже отримали свої виплати за березень, зокрема через систему Укрпошти. Але нове рішення кримської влади щодо націоналізації банків ускладнює ситуацію. После сообщения, что такое распоряжение подписал этот как бы глава Совета министров о национализации украинских банков, которые находятся на территории Автономной Республики Крым, у нас есть такая, знаете, неуверенность в том, что те средства, которые мы сегодня должны перечислить по выплате пенсии крымчанам и жителям Севастополя, они дойдут до крымчан и до жителей Севастополя. Втім, Людмила Денисова запевнила, що міністерство робить усе необхідне для того, щоб вирішити цю проблему, щоб кримчани таки могли отримати свої пенсії за березень. Ну і тим часом ми вже маємо реакцію Генпрокуратури на вчорашні криваві події у Донецьку. ВО генпрокурора Олег Махніцький вважає, що запобігти цим сутичкам мала міська влада Донецька. Послухаємо. Коли була інформація, були заявки про проведення двох протилежних сторін в одному місті масових зборів, тут в таких випадках міська влада повинна була вжити заходів, щоб цього не допустити. Однак жодних заходів таких не було вчинено, і тому дана вказівка також дати оцінку відповідним посадовим особам. На запитання, звідки в Донецьку взялася така велика кількість озброєних людей, Олег Махніцький знову ж таки говорить, що цьому мала запобігти міська влада і також киває на підрозділи охорони громадського порядку. Махніцький також додав, що за цим фактом порушено кримінальну справу і триває розслідування. Ось такі новини в нас з Верховної Ради. На сьогодні парламент вже завершив свою роботу, продовження завтра о півдні. Володю. Дякую тобі. На зв'язку з Верховною Радою була Анна Панова.